Всім привіт! Сьогодні ми опинились на гігантських змаганнях в центрі Польщі, в Варшаві. І вирішили скористатись цією нагодою, щоб перевірити, як же збирають топи Польщі і не тільки, чим їх збірки відрізняються від наших топів. І для цього ми кожному з них дамо однаковий скрамбл і подивимось на їх реконструкції. Першу збірочку покажу я, Ігор Тарасов, а ВГ на ВЦ в мене 7,97, здається. Ну, давайте. Я хотів, щоб усі збирали з білого або максимум з жовтого, тому спробую зібрати з білого. Тут я спеціально вибрав досить важкий хрест, щоб було цікаво подивитися. І я сам, напевно, щось таке зробив би. Спочатку спробував поставити ось ці два елементи, при цьому весь час я буду дивитись за цими двома, тому що вони будуть в непоганому місці, як я розумію. Ми ставимо їх ось так і ставимо їх на місце. Потім я хочу поставити цей відносно них, тобто треба зробити D. І в нас залишається червоний, який я хочу поставити справа. І тут ми бачимо, що це ребро, за яким я дивився, воно ззаду. І ми можемо, ну, або зробити в збірці скоріше ось так і потім вийняти його, або ми можемо скоротити і одразу в триходівку зробити. Поки я це робив, я побачив, що в нас зелено-помаранчеве тут, його можна гарно зробити назад. І тут я бачу в нас ось це ребро, і від синьо-червоної пари нічого не видно. То я зажинаю ось це сюди спочатку. Цю пару не дуже комфортно заганяти назад, тому я перехвачу. І одразу бачу ось це наше ребро. Заганяю її ось так, ось направо. Бачу, що в нас не буде ZBLL. Ну, не буде ZBLL, так не буде. Виходжу на цю ситуацію, бачу, що в нас ці два куточки однакові, а ці протилежні. Тобто після стандартної формули в нас буде діагональний PLL. Тому я тут щось інше хочу робити. Або жирну рибку, або ось такий ось OLL. Але тут, напевно, зроблю просто жирну рибку. І виходжу на ось такий ZBLL, який можна зробити з антирибки ззаду, U і рибка ззаду. Олег Кузьмінський, четвертий найкращий збірщик 3x3 в Європі. Окей, okay. No to tutaj bym zrobił te dwie krawędzie crossa, że i zachować to też. I potem bym dostawił to i to dostawiłbym do tego, żeby stworzyć ten bloczek do X-crossa. I dostawiłbym go, zrotowałbym kostkę, wsadził ten tutaj, zobaczył tego slota, zrotował kostkę, zrobił i potem wyjął to, żeby połączyć z tym i od razu mi się tworzy ta para. I wtedy wyciągam to, ja tak, zrotuję kostkę, potem robię tak, OLL-a i APRM. Adam Chodynecki, 6,96, ABG Patriotsi. Najpierw wsadzę tą krawędź crossa i tą, wyciągając to, żeby sobie tutaj narożnik wyciągnąć do góry. I teraz sobie to wyprowadzę tutaj, żeby tutaj jeszcze to wsadzić, bo potem mi się zrobi, jak zrobię w ten sposób, tutaj tą krawędź wstawię i potem tą krawędź, to mi się tutaj zachowuje slot. No i tego slota po prostu robię. Potem tego slota, bo jest najbardziej wygodny. Teraz tego i teraz tutaj tego slota zrobię w ten sposób, żeby jeszcze mieć EO i nie znam tego z VLL-a, więc po prostu robię OLL-a i Y-Ferm. Майк Томас, який до нас напросився з поганими резами по трійці показати свої збірки. Укладам білого кроса. Найперше укладам зелену і помаранчеву odpowiednio względem siebie. Potem odsuwam i wkładam niebieską. Robię naraz DU i wkładam czerwoną. Cross ułożony. Od razu widzę to, więc szukam do niej, do tego narożnika krawędzi jest tutaj. Robię rotację. Robię tę parę w ten sposób. Od razu widzę, że to mi się sparuje po zrobieniu tego. Wsadzam to. Widzę tę parę. Wtedy zwracam uwagę, że to wsadziłem źle. Więc od razu wyjmując to, wsadzam tę i robię tę parę. Potem OLL i PLL. Оскар Хамушкевич, який нещодавно забув 5,67 по трійці і має 8,04 ВГ.
Dobrze, to widzę tutaj cztery ramiona crossa. Pierwsze, drugie, trzecie, czwarte. I widzę, że wkładając to ramię od razu mi się ułoży to. Także to robię. I teraz to muszę włożyć w to miejsce. Robię to tak, żeby przy okazji wyciągnąć tego slota, tą krawędź crossa. Wrzucam ruchem D, podstawiam, wrzucam i mam. Dobra, teraz widzę pierwszą parę, czyli tą. Deni sobie zratuję i zrobię ją na plecach w taki sposób. Teraz ułożymy mi się obie free pary, żeby zachować tą, parę. Zrzucę najpierw zielono, czerwono, białą. Teraz po prostu wrzucam tą parę na lewą rękę, tą. Ole i otka. Нікіта Лейко, учасник з Білорусі, який зробив на цих змаганнях ПБ 10-40 кг. Давайте подивимось на його збірку. Так, я збираюсь білого креста, ставлю оранжевий, синій, сюди, фронт 2R. Забрав крест, бачив уголок, роблю синьо-красну пару, побачив зелено-красну пару, синьо-оранжеву, збираю зелено-оранжеву, виходжу на стелс 2 піф-пафа і ті-перм, без довороту. Павло Юшкевич, інший учасник з Білорусі, який тільки що зробив 8,72 ПБ в репотрашці. Ну, давай пробуй. Типа, спочатку Д, ставимо вот эти два, потім це, наприклад, робимо так, і от так X-cross. Ну, і щоб пара була ззаді, доворачуємо через УВ. Так, ну тут одразу ж ця пара, потім цю пару я би вирішив вот так, ну і це по-обичному. Обичний ОЛЛ і лямбда. Теодор Зайдер, вершик по сінглу 2х2, який по 3х3 має 6,71 АВГ. Давайте подивимось на його збірку. Навіть спокій з кроса на білим. І навіть запланував першим пару слота. А, якби він ще запланував. А, ну то можна так. Зараз то на плацю. Зараз то. Зараз мам тут слота з тилу. Лукаш Бурліга, колишній вершик по скьюбу, на ВЦ має 6,98 АВГ по трійці. Давайте його збірку подивимось. Добре, ну то я вибрав на червоним те пари, значить, ну, того кроса з тим паром. Ну і не до кінця це ще стане, ну, але буду радше її робив. Щось такого. Добре, тут я бачу, що мам пари, więc роблю так. Хоп до тилу. Widzę teraz tę parę. Ta para. No i zrobię ostatnią na plecy z prawej strony w ten sposób. No i ZBLL. Możesz zrobić jeszcze jedną z białego lub żółtego? Dobra. Dobra, no to biały. To najpierw. Potem to i to. Ta para. Na solu pewnie to. Teraz to. Міхал Красовський, колишній рекордсмен з сквайру, по 3х3 має АВГ 7,63. Ну добре, то так, я головне укладам білий, жовтий, але білий мені так ще не подобається з взгляду на ту обертану крабендь, więc побачимо, що то на жовтий маємо. Ми бачимо, що домичні вже маємо крабендь з зеленим і з небеським навпроти себе, więc цілком файне. I też widzę, że jeśli tą krawędź żółto-niebieską dam tutaj, to ta żółto-czerwona pójdzie tutaj. Więc de facto tak na dobrą sprawę polecam zrobienie tej krawędzi. Więc no pierwsze co robię, no to po prostu te dwie krawędzie. Teraz ta. No i tutaj troszkę kłopot jest z tą, ale cyk, robimy rotację, zwalniamy to miejsce z dołu i wrzutka. No i widzimy jakby tą, tutaj mam gotową parę, więc po prostu ją robimy tutaj na plecki. No i tutaj pewnie bym zrobił to. Po tym widzę to, więc pewnie rotacja i para, no i w sumie jeszcze ostatnio i to już mniej więcej, cicho. I to już mniej więcej widziałem, że ten nożyk będzie z tyłu, więc lepiej muszę zrotować. Potem tak i widzę, że te dwie krawędzie są zorientowane, więc wrzucam w ten sposób, żeby mieć jakieś, no, żeby krawędzie sobie zorientować. No widzę, że mam takiego cola, że mam chyba domyślnie, te dwa rogi są zamienione i u.
Ми показали вам багато цікавих збірок від різних топів Польщі і не тільки. І цікаво, що найшвидші збірки не обов'язково найрозумніші, іноді навіть навпаки. Ну, а ви пишіть, хто вам найбільше сподобався в коментарях, або як би ви зібрали якісь випадки. Дякую за перегляд, до скорих зустрічей, бувайте!